Всесвітній банк поліпшив прогноз зростання валового внутрішнього продукту України за підсумками 2019 року з 3,4 до 3,6%. Про це повідомив провідний економіст і керівник програм Світового банку в Україні Фарук Хан. За оцінкою Всесвітнього банку, швидке зростання економіки України, зафіксоване в третьому кварталі поточного року, було досягнуто завдяки рекордно високому врожаю, зростанню сектору послуг і перерахуванням з-за кордону. Приріст промислового виробництва та інвестицій залишився на низькому рівні. В установі вважають, що ВВП України повинен рости на 4% щорічно протягом 30 років, щоб країна могла стати багатою і змогла забезпечити кращі стандарти життя. Нагадаємо, що згідно з оперативними даними Держстату, економіка України за підсумками третього кварталу поточного року виросла на 4,2%. Жорстокими зіткненнями з поліцією закінчився черговий протест у Сантьяго. Демонстрації в чилійській столиці почалися місяць тому і спонтанно перекинулися на багато інших міст. За цей час загинуло понад 20 осіб. Приблизно 2000 демонстрантів отримали поранення під час сутичок із правоохоронцями. Демонстрації почалися через подорожчання проїзду в метро. Мирні виступи стали переростати в підпали і мародерство. Президент Себастьян Піньєра оголосив надзвичайний стан у декількох регіонах і містах. Він також скасував підвищення плати за проїзд у метро. Однак протестувальники вже виступали проти економічної нерівності загалом. Піньєра пішов на поступки і пообіцяв підвищити пенсії, мінімальні заробітні плати, а також знизити ціни на ліки і медичні послуги. Крім того, президент оновив склад уряду. За останні 4 тижні країна змінилась, чилійці змінились, правительство змінилось, ми всі змінились. Влада та опозиція Чилі також домовилися провести у квітні 2020-го референдум щодо змін до Конституції, яка діє ще з епохи диктатури Піночета. Але все це не зупинило протестувальників. Тепер вони вимагають відставки президента. Чили долго спала. Сначала 17 лет во время диктатуры, а потом 30 лет во время демократии. Все приходившие правительства воспользовались всеми возможными способами обогащения. Они распродали Чили, завладели шоссейными дорогами. Эти правительства наполняли свои карманы и ничего не давали людям. Втім, не всі чилійці згодні з таким насильством. Неагрессивные протесты – это хорошо, но было много разрушений. И кто пострадал? Мы. Те, кто должен идти за покупками в магазин, ездить на метро или автобусе. И мы не знаем, что будет дальше, потому что это еще не конец. За місяць протестів в Україні затримали 26 тисяч осіб. Також до прокуратури надійшло понад 800 заяв про зловживання з боку поліції, зокрема, про побиття і катування. Наомі прийшла на ринок нігерійської столиці Абуджі, щоб придбати для сім'ї місячний запас рису. Однак ціна на це зерно зросла із 7 до приблизно 13 доларів. Тепер вона змушена купувати не 10-кілограмовий мішок, як раніше, а брати рис на вагу. Обычно за небольшой 10-килограммовый мешок я плачу 2800 найр или даже 3000 найр. Но сегодня, к сожалению, цена очень высокая, поэтому, учитывая мой бюджет, придется купить меньше. У Нігерії продовжують зростати ціни на харчові продукти. Пояснюється тим, що влада частково закрила наземні ділянки кордону із сусідніми країнами, щоб зупинити контрабанду. У митниці підтвердили, що ввезення і вивезення всіх товарів поки що заборонено. Продукты на рынке стали очень дорогими. Когда приходишь в магазин, тебе говорят, что цены растут из-за того, что закрыты границы. В последнее время очень сложно кормить семью. Зростання інфляції в Нігерії сповільнилося після того, як економіка вийшла з рецесії. Однак продовольча інфляція не зменшує обертів. Все на ринку подорожало. Даже соль, самый дешевый продукт, стало дороже. Это очень плохо. А оптові продавці списують усе на погані дороги. Спрос выше предложения. Вот почему цена на рис снова возросла. Грузовики, которые привозят рис, едут по плохим дорогам. Они проводят в пути по 2-3 недели. Закрити кордони спільно домовилися Нігерія, Бенін і Нігер. Ці країни мають намір разом протистояти нелегальному перевезенню товарів.
Американський Форд представив у Лос-Анджелесі свій перший серійний електричний кросовер Mustang Mach-E. Компанія випускатиме кілька версій з повним і неповним приводами, а також з електромоторами різної потужності. Запас ходу, залежно від моделі, сягатиме від 340 до 600 кілометрів, розгін до сотні – від 3,5 до 7 секунд. Зарядити батареї електрокросовера до 80% можна за 40 хвилин. Голова правління компанії Ford сподівається, що модель швидко стане прибутковою. Ми думаємо, що динаміка цього автомобіля несравнима ні з чим. Все стремятся к электрификации. Поэтому мы хотим выйти на этот рынок пораньше и приложить все усилия. И мы хотим продемонстрировать, что Ford на это способен. Презентація пройшла недалеко від головного офісу компанії SpaceX. Ілон Маск часто використовує її приміщення для презентації електромобілів Tesla. Електрокросоверу Mustang Mach-E доведеться конкурувати з такими машинами, як Tesla Model Y і Jaguar I-Pace. Мы считаем, что Mustang Mach-E станет уникальным транспортным средством на европейском рынке. Мы представили его несколько лет назад. Mach-E будет опираться на фантастическое наследие бренда Mustang, поэтому и станет уникальным. На презентацию запросила актора Ідріса Ельбу. У юности він працював на заводе Ford у Великобритании. Я очень привязан к этому бренду и горжусь тем, что такая компания, как Ford, выходит на арену электрических автомобилей. Мы знаем, что в конечном итоге у каждого будет электромобиль, потому что это хорошо для окружающей среды. Офіційні продажі електрокросовера почнуться наприкінці наступного року. Він майже одночасно з'явиться в США, Європі і Китаї. Форд має намір витратити 11,5 мільярдів доларів на розроблення електричних і гібридних моделей, які обіцяє випустити до 2022 року.